Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось минає уже 93-й тиждень Великої війни, яку російський окупант приніс на нашу українську мирну землю. По всій лінії фронту не спадає напруга в бойових діях. Ворог постійно обстрілює міста і села на прикордонні, на нашій Чернігівщині, Сумщині, Харківщині. Постійно ворог б'є по мирних містах і селах України, куди може засягнути своєю вбивчою рукою. В день пам'яті жертв Голодомору, коли Україна в скорботі поминає 90-ліття великого голоду-геноциду, наше місто Київ, наша столиця, опинилася в епіцентрі наймасованішого удару безпілотними літальними апаратами за всю історію війни. Ця боротьба, це протистояння зі злом, яке сьогодні веде Україна, має всі ознаки духовної боротьби. Ми знаємо, що в духовній боротьбі, коли віруюча людина протистоїть силам зла, ті сили можуть бути дуже потужними. Їхня атака може бути дуже сильною. Але перемога над злом називається стійкістю. Перемагає той, хто не здається. Перемагає той, в кого не опускаються руки. Перемагає той, хто встоїть у цьому протистоянні. Ми не можемо знищити духів злоби в піднебесних просторах, але ми можемо вистояти перед їхньою атакою, яка ніколи не є вічною, завжди сильною, але тимчасовою. Щось подібного ми бачимо сьогодні і в Україні. Ворог хоче вимотати наш народ, хоче нас зневірити, знеохотити, хоче, щоб в нас опустилися руки. Але українська церква, наші церкви і релігійні організації є проповідниками надії. Ми несемо Христа, який є джерелом стійкості нашого народу. І тому ми встоїмося, як народ, як держава, як Божий люд. І ми хочемо сказати сьогодні собі і світові, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Завершився річний навчальний курс для медичних капеланів Української греко-католицької церкви «Душпастерська клінічна освіта». У програмі, яка складалася з 5 10-денних модулів, взяли участь 17 медичних капеланів із різних єпархій Української греко-католицької церкви. Розпочалася всеукраїнська акція «Куртки для дітей лицарів Колумба». Подія відбулася в церкві Покрову Пресвятої Богородиці згромадження селезіян Української греко-католицької церкви. Для 46 дітей загиблих українських воїнів лицарі подарували зимові куртки, закуплені в Польщі. Згодом куртки будуть подаровані в інших регіонах країни. 19 листопада в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулася презентація книжки з Янголом у пікселі «Історія військового капеланства у Львівській архієпархії Української греко-католицької церкви». Вона має 11 авторів і розповідає історію військового капеланства. Книга є також спогадом-реквіємом за всіма загиблими захисниками і захисницями. Російські війська вчергове з артилерії обстріляли Нікополь. Загинула 83-річна жінка, а 53-річний чоловік поранений. Російські війська весь тиждень б'ють по Херсонській області. Авіація 20 листопада скерувала 25 керованих бомб на Береслав і Новобереслав. Там поранені двоє чоловіків. У Антонівці поранені 62-річний чоловік та 61-річна жінка. Наступного дня під завалами власного будинку загинув 65-річний чоловік, ще один 57-річний містянин поранений. У момент атаки він був на вулиці. Вночі росіяни вдарили 4 ракетами по Донецькій області. 2 ракети влучили по території лікарні у місті Селидове. 3 людини загинули, 8 поранені. За кілька хвилин після цього окупанти вдарили ще 2 ракетами по шахті. Один працівник загинув. 39 гірників опинилися заблокованими під землею. Їх підняли на поверхню.
На Тернопільщині відкрили соціальну пральню «Чистота». Вона розташована в Теребовлі в церкві Зіслання Святого Духа. У закладі безкоштовно зможуть прати одяг малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, старенькі, одинокі і важкохворі. Соціальну пральню вдалося облаштувати завдяки соціальному служінню Української греко-католицької церкви «Кнева Канада Реновабіс». Греко-католицькі і римо-католицькі єпископи України відслужили архієрейську божественну літургію у візантійському обряді. Подія відбулась 21 листопада у свято введення в храм Пречистої Діви Марії. Богослужіння очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. У Марійському духовному центрі в Зарваниці греко-католицькі і римо-католицькі єпископи мають спільні реколекції. У селі Романівка Київської області відкрили міст через річку Ірпінь. Біля нього як меморіал залишили зруйновані конструкції. 25 лютого 2022 року Сили оборони України підірвали цей міст, щоб завадити наступу росіян на Київ. Через цей міст у березні вдалося евакуювати тисячі людей. 90 років великого голоду геноциду в Україні. Це сумна і скорботна дата. Сталінський режим вбив штучним голодом більше 7 мільйонів українців. Цей голод був штучний, тому що цього року українська земля вродила щедрий урожай, але радянська влада все конфіскувала. Цей голод був справжнім геноцидом. Тому що держава навмисно хотіла вбити українців як націю, як народ, як культуру. Великий голод мав на меті не тільки вбити тіло, але назавжди посіяти паралізуючий страх перед бажанням свободи. Великий голод мав на меті назавжди вбити в українцях бажання бути собою, бути вільною людиною. І, на жаль, ця травма, духовна травма, травма психологічна, має властивість передаватися з покоління в покоління. І, на жаль, є частиною нашої тотожності як постгеноцидної нації. Тому сьогодні так важливо пам'ятати, поминати тих, які невинно були вбиті голодом в Україні. Але ця пам'ять, це поминання, воно має терапевтичну, лікуючу дію. Воно звільняє нас. Воно каже, що бути собою не тільки можна, але й потрібно. Бути вільним не тільки можна хотіти, але цю свободу Господь Бог нам дарує як свій дар. Дар гідності, дар свободи. Тому так вдячні українці усім тим, які сьогодні разом з нами вшановують жертв цієї великої катастрофи, яка заторкнула самі підвалини людяності. Ця травма вийшла далеко поза межі лише українського народу. Ми вдячні всім тим державам, які визнають Голодомор як геноцид. Вже ось більше 30 держав у цілому світі шанують цю рану і біль України. Ми бачимо, що сьогоднішня війна, яку Росія веде проти України, має всі ознаки геноцидальної. Росія хоче знову ж таки підкорити собі Україну як свою давню колонію і вбити в українців саме прагнення бути свобідними. Вбити в українцях оцю здатність до свободи. Але ми бачимо, що Україна не була вбита 90 років тому, і Україна не піддасться. Вона встоїться і сьогодні. Я звертаюся до усіх людей доброї волі в цілому світі. Усіх тих, які сьогодні мають, що їсти, живуть в комфортних, теплих умовах цієї зими. Пригадайте про 7 мільйонів українців, які цієї зими потребують негайної допомоги, щоб їх накормити і зігріти. Голодомор 90 років тому, війна в Україні сьогодні,
є спричинені одним і тим самим злом, ненаситним російським імперіалізмом. Давайте разом зупинимо зло. Давайте разом встоїмося в боротьбі із злими силами, в тій духовній боротьбі, тому що боротьба України сьогодні є боротьбою за свободу людини в усіх країнах, в усіх культурах і в усіх народах. Боже, бережи Україну. Боже, зціли рану нашого народу. Цю рану, якій сьогодні виповнюється 90 років, але теж і цю травму, яку наносить нашому народові ця жорстока, довготриваюча війна. Боже, благослови дітей України. Дай нам силу не знемагати. Дай нам силу встоятися, бо знаємо, що зло можна перемогти не людською, тільки Божою силою. Тому, Боже, благослови Україну Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!